надзвичайно велика людина, легенда, можна сказати. Його, напевно, знають всі фанати футболу, ну і не тільки. Він спочатку був футболістом, сильним футболістом, а потім і тренером. Тренер з нього був, ну, зараз, напевно, кращого тренера в Україні немає. Ну, напевно, і в цьому пострадянському просторі. Ні, про Лобановського ніколи в житті не чув. Не знаю. Лобановський. Теж не знаю. Можна виходити потужну команду в селі, вона стане чемпіоном світу. А можна в місті, де маючи всі умови, маючи все фінансування, не маючи хорошого тренера, команди не буде. Особлива людина – це легендарний тренер. Я взагалі вважаю його, що це найкращий тренер в історії України, в історії українського футболу, який жив на своєму часі, скажімо так. Він не лише за гравця був хорошим футболістом, він став саме легендарним за тренером і відкрив такі таланти, як Блохін, Шевченко і інші футболісти. Це його вклад неоцінений. Таких тренерів зараз немає, на жаль. Навіть самі футболісти кажуть, що під його керівництвом їм було дуже легко тренуватися і здобувати певних результатів. Якщо не помиляюсь, 94-й рік він був чемпіонат світу по футболу, він тоді тренував збірну Камеруна. Ну і тоді ще так вийшло, що Камерун звів ігру під Радянський Союз, у нас вже тоді країни СНД виступали. Якось так неприємний це такий момент. Ну і, на жаль, цієї людини вже з нами немає, помер. В СРСР ставав тричі головним тренером СРСР. Також в 1986 році він був признаним другим найкращим тренером світу. Ми ходили, дивилися на їхні тренування. Ну, це було, звичайно, робота на виживання. Він був як тренер, можливо, навіть десь і деспот, але воно давало кінцевий результат. І, в принципі, тренер, який не ставив собі за ціль якісь вищі досягнення, я вважаю, що кожен, в принципі, з тренерів, він має свої якісь завдання. Хтось хоче оздоровити багато дітей, а хтось хоче, напевно, тренер росте з кожним своїм учнем і з кожним своєю групою. І якщо вже ти собі поставив за ціль, а він уже був, я думаю, на той час людиною державною, і він розумів, що його призначення в цьому житті – це те, щоб підготувати спортсменів такого рівня, які би все-таки вже за престиж держави воювали і бачили той м'яч. Валерій Лобановський народився 1939 року у Києві. Радянський та український футболіст і тренер. Багаторічний наставник «Динамо Київ», на чолі якого двічі вигравав Кубок володарів кубків. Тричі був наставником збірної СРСР, з якою став віце-чемпіоном Європи 1988 року. Тренер збірної України у 2000-2001 роках. 1986 рік – другий найкращий тренер світу. Помер від інсульту у 2002 році.